Які плюси цієї ємкості з піддонів? По довжині у нас 2 піддони і по ширині 1 піддон. Ємкість 2 тонни. Плюси – низька ціна. Другий плюс – зберігання води протягом року. На зиму воду спускати не потрібно, так як ємкість з плівки і з піддонів вона розширяється, не тріскає. Мінус, знайшов тільки один мінус – це те, що з часом тріскає плівка, вигорає. Щоб чим довше плівка служила, треба, щоб завжди була вода наповнена максимум. Щоб тут плівка тримається довше, а там, де немає води, вона тріскає. Отож, даємо чим грубшу плівку, щоб довше прослужила ця ємкість.